нашому відділі абонементу Центральної міської бібліотеки імені Горького відкрилася виставка робіт солдатів, які знаходяться на реабілітації у Кременчуцькому військовому госпіталі. Мета нашої виставки – як познайомити кременчужан, наших читачів і пересічних мешканців з творчістю солдат, так і всі ці речі можна, як фотографії, так і малюнки, порубки, можна придбати собі додому, і на ці кошти будуть придбані матеріали для арт-реабілітації. Усі ці малюнки, фотографії можна придбати за символічну плату. Самі користувачі бібліотеки визначають для себе, скільки вони заплатять. Наша виставка працюватиме до 15 січня. Ви можете завітати кожного дня, окрім суботи, помилуватися на роботи та придбати те, що вам сподобається.